переможець Каннського кінофестивалю 2021. Це кінострічка французької режисерки Джулії Дюкорно «Титан». Допрем'єрний показ відбувся 28 вересня виключно для ЗМІ та медійних особистостей. На перегляд завітали артисти, режисери та продюсери. З одним з них нам вдалося поспілкуватися перед показом. Це один з найгучніших європейських фільмів року, фільм, який отримав золоту пальмову гілку, і взагалі це як кримінальне чтиво 21-го століття, тому я дуже хочу його подивитися. Кінострічка представлена незвичним, але досить популярним жанром – боді-горор. Боді-горор – це піджанр горору, що зустрічається в літературі, кіно та відеоіграх. У ньому обов'язково присутні жахи, що пов'язані зі знищенням та дегенерацією тіла. Попередня стрічка «Сире» кінорежисерки Джулії викликала велику кількість емоцій. Під час перегляду 30 людей навіть відчули нудоту. Глядачі фактично виходили з залу. Український кінорежисер Валентин Васинович зізнається, що мало знайомий з таким жанром кіно, як боді-горор. Однак, додає, фільм успішний тоді, коли викликає справжні емоції. Ну це окей, це нормально, такі, скажімо, такі потужні сцени насилля, це досить часто експлуатується в кіно, це нормально, це взагалі кіно, це такий легкий спосіб отримати емоційний досвід і при цьому залишитися живим, так що я готовий до цього. Перед презентацією глядачів трошки розігріли музичним сетом від Даші Коломієць. «Титан» перевершив дебют кінорежисерки та навіть змінив історію Каннського кінофестивалю. Французька режисерка стала другою жінкою, яка здобула перемогу і забрала головний приз – золоту пальмову гілку. Но поки що я знімаю про боль. Но в начале фильма с персонажем Агаты невозможно себя идентифицировать. Она психопатка. Она лишена всяких эмоций. Агата Руссель і Венсен Лендон – виконавці головних ролей. Попри складний сюжет, кінокритики зустріли картину досить тепло. На допрем'єрний показ завітали Валерій Харчишин і Яніна Соколова. Ми не бачили цей фільм поки що. Ми зараз йдемо, заходимо. І важко говорити про те, яка межа цього насилля, про що йдеться. Тому, якщо це насилля і виглядає як мистецтво, вибачте, то воно має там бути. Якщо це просто насилля заради насилля, щоб показати, аби, ну, не знаю, щоб здивувати, то це не вітається. Ми прийшли на переможця Каннського кінофестивалю. Я знаю, що це дуже неоднозначне кіно. Воно викликало неоднозначну критику. І, незважаючи на те, що сміливо отримало пальмову гілку і гран-прі Канн, я трошки орієнтуюся в тому, яким чином в Каннах присуджується картина. Це теж певна політика. Значить, на даний момент журі Каннського кінофестивалю довелося щось продемонструвати світу. Як би не було страшно, але цікавість завжди перемагає. Що ж, пішли подивимось, чи не здивує боді-горор. Музикант Стас Корольов стверджує, що все, чим би не займалася людина в житті, особливо творчою діяльністю, можна вважати режисурою. Стас розповів, що залюбки взяв би участь у створенні музичного супроводу якогось фільму. Є такий цікавий проєкт. І взагалі в мене є амбіція пописати музику для кіно, тому що, знову ж таки, це, якщо не бути артистом, якщо не співати пісні і повністю не створювати артистичний досвід, дуже цікаво створювати супровід для вже готової історії. Кінострічка настільки вразила глядачів, що вони не змогли промовити жодного слова. Я після фільму ніколи не хочу про кіно говорити, котре тільки що побачив там. Я можу це робити тільки на наступний день. Правда. Ось така вона – кіноправда. Кінострічку «Титан» в широкому прокаті ви вже можете побачити на екранах. Гарного перегляду! Наталя Чинталян, Сергій Краснощок. Правда тут лайв.
Усім привіт і дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, як завжди, ми вас здивували, ми вас зацікавили і обіцяємо, що далі буде ще більше. А для того, щоб нічого не впустити, головна умова – бути нашими друзями, тобто підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки і, звісно, коментар. Зустрінемось!